Закарпатці сьогодні мали змогу насолодитись останнім теплим днем, адже вже завтра у краї очікується похолодання. Сьогодні і завтра погода в нас хороша. Ми визначатимемося під впливом виступу антициклону, тому без опадів. Максимальні температури становитимуть 6-11 тепла і на Вискогір'ї 0-5 тепла. На завтра у зв'язку із ясною погодою буде трошки вихолодження, вночі до 0-5 морозу і на Вискогір'ї до 8 морозу. В останні зимові вихідні у краї відчують похолодання, яке супроводжуватиметься опадами. Уже у п'ятницю буде поглиблюватись у нас улоговина циклону, будуть проходити фронтальні розділи. Тому з п'ятниці ми очікуємо опади у вигляді дощу на високогір'ї місцями з мокрим снігом. П'ятниця помірні, у суботу у нас помірні місцями значні дощі. У неділю переважно в горах помірні, мокрий сніг та сніг вночі, а в день місцями дощ. На вихідні стовпчики термометрів не підіймуться вище 7-9 градусів. Потрошки у нас максимальні температури будуть знижуватись, і вже у неділю у нас нічні будуть становити 0,5 морозу і максимальні тільки 1,6 тепла. І на високогір'ї 0,5 морозу. І так можна сказати, що на наступний тиждень такі температури збережуться. Вночі будуть мінусові до 0,5 морозу, а в день 1,6 тепла тільки. Після похолодання закарпатцям все ж можна очікувати прихід весни. Буде похолодання невеличке. Після нього, я думаю, по-любому поступово буде підвищуватись. Тому зараз одягайтесь тепліше, аби зустріти прихід березня здоровими.